Всім привіт! Мене звати Анжеліка Терлюга, і я професійна спортсменка та чемпіонка з карате. Тут я виборюю срібну медаль на Олімпійських іграх для України, а тут я підіймаю наш прапор на першу сходинку на Всесвітніх іграх у Бірмінгемі. Тут я виграю золоту медаль на чемпіонаті Європи для нашої країни. І тут, і тут. А це моє рідне місто, місто Одеса. Я мрію, що після перемоги наша країна залікує всі свої рани та отримує увагу, на яку вона заслуговує. Всесвітня виставка 2030 року – це реальний шанс показати всьому світу відновлену після війни Україну. Я рада, що саме моє місто претендує на проведення Експо, і я готова підтримувати Одесу і в цьому змаганні. Вірте в Україну, вірте в Одесу, вірте в Експо 2030 Одеса.